Театр та кохання на полотнах Юлії Гур'явої. Відбрікові змагання з дзюдо для нацгвардійців. Вітаю! В ефірі новин на ЮА Миколаїв. В студії працює Олександр Гресь. Театр та кохання на полотнах Юлії Гур'явої. В Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відкрилася виставка «Присвячення Дню всіх закоханих». Усього 14 робіт, виконаних олією. Серед них три нових, виконаних у 2020 році. Дві монохромні та одна в золотих тонах. Золотий цвіт такий, да, як та сонячний. Золотий колір такий, сонячний. Справа в тому, що у неї була попередниця у цієї роботи. Називається «Розмова». Ось тут пішов розвиток інший. Тут, можемо так сказати, Арлекін закохався в маску. А під маскою зовсім інша героїня, яка серце його полонила в клітку. На створенні робіт художниці надихають твори Шекспіра. На картинах переважають персонажі комедії «Дель Арте», «Арлекіни» та «Блазні». Ініціатор виставки – благодійний фонд «Індиго» за підтримки російського драматичного театру. Мета нашої виставки – показати людям творчість миколаївців, саме миколаївських художників, тому що приходячи в театр, людина ще як бонус бачить миколаївських художників, миколаївських фотографів. Ми лише на тому тижні відкрили виставку миколаївських фотохомитців. Тобто різностороннє бачення кохання і позитивний настрій – це головна мета заходу. Актори театру Андрій Карай та Олена Цишко показали глядачам уривок з вистави «Інкогніто з». Будь поніжній зі мною, конфет тобі куплю. Як звати? Авдотья. Хто ти тут? Родня. Так ти ж смотри, не забувай мене. Як можна? Ви такий красавчик. Не дурний, глазки буравчики. Це дійсно свято для нашого колективу, для митців, для горожан. І відкриття завжди відбувається. Вхід вільний, кожен може прийти, подивитися виставку, відкриття виставку, а потім іде перегляд вистав, і глядачі можуть прийти в антракті або перед початком, після вистави, подивитися, насолодитися дійсно переглядом цих картин. Тема театру на картинах близька 17-річній Катерині Бринді. Дівчина вивчає акторське мистецтво. Я перший раз на її виставці. Для мене це дуже незвично. Я ніколи не відвідувала такі заходи, але мені насамперед дуже подобається. Я в захваті до такої степені, те, що як може пов'язати себе художник з театром, це для мене зовсім не самостійні речі. От. Ну, це цікаво. Дмитро Артим знайомий з художницею 20 років. Разом брали участь у виставках та пленерах. Говорить, роботи Юлії Гур'явої пронизані коханням. Я бачу закоханість митця у її творах. Я бачу закоханість художника в зображених персонажах. Я бачу любов до мистецтва, я бачу любов кохання в самих творах. Образок, який вона створює, це загальна повага, кохання, любов до високого, до прекрасного. Виставка у театрі триватиме місяць. Світлана Кльосова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. На базі Миколаївської обласної організації фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» 80 військовослужбовців Національної гвардії України взяли участь у відбрикових змаганнях з дзюдо за першість у Південному територіальному командуванні. Борці захищали честь частин, які базуються в Миколаєві, Одесі, Херсоні та Запоріжжі. Військові Нацгвардії змагалися у японському бойовому мистецтві дзюдо. Серед них – 19-річний солдат строкової служби військової частини 3039, миколаївець Захар Шадрін. Я почав займатися дзюдо з дитинства, років з 10. Виступав спочатку на звичайних змаганнях, а ось тепер я тут. Ну, звичайно, я сподіваюся налаштований посісти перше місце, а там боротьба покаже. Нікіта Габлес з Запоріжжя. Представляє частину 3029. Говорить, з дитинства любив займатися спортом, тренувати силу та витривалість. Але саме дзюдо зацікавився в армії. Готувалися на базі «Динамо» в місті Запоріжжя. Готувались на базі «Динамо» в місті Запоріжжя близько 3 тижнів. Зараз приїхали сюди, в Миколаїв, показати добрий результат та захистити честь нашої частини. 20-річний одесит Костянтин Гордейчик на строковій службі 3 місяці. Раніше цікавився бойовим самбо. В армії став займатися дзюдо, налаштований на перемогу.
Суперників я ще повністю не знаю. Знаю, що в мене є один майстер спорту, але я думаю, що з ним я зможу потягатися. Це другий етап змагань, де учасники виборюють першість у південному територіальному командуванні. Перший етап відбувся у частинах, де тривали посилені тренування під наглядом суддів з Національної федерації спорту. Учасники змагалися у різних вагових категоріях – 60 кілограмів, 66, 73, 81, 90 кілограмів та більше 100. Судді оцінювали техніку боротьби. Тут 90% – це хлопці, які були у нас в зоні АТО, тобто зараз ООС. Тому це в першу чергу це реабілітація хлопців. Тому вони можуть позмагатися, поспілкуватися з друг другом. Це така більш психологічна розгрузка для військовослужбовців. Після цих змагань восени відбудеться комплектація збірної команди Південного територіального командування для подальшої участі у чемпіонаті Національної гвардії України. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш ранковий інформаційний блок завершено. Більше новин вмикайте о 13:00. Гарного дня. Побачимось.